Ситуація, в якій опинилася Україна, відома всьому світу, тому що практично ми зіткнулися з такою неоголошеною війною, яка розпочалася з анексії Криму, і це вже доконаний факт, тому що говорити про те, що це була політична акція населення, референдум, сьогодні смішно говорити, оскільки кожен, хто розуміє елементи будь-якої політики, розуміє, що це була конкретна анексія території. Слід відзначити, що цей план російська сторона почала реалізовувати в Східній Україні. І те, що ми сьогодні маємо в Луганській і в Донецькій області, це також реалізація цього сценарію. Найбільш відрадно те, що цей план Кремлю не вдається реалізувати на південних територіях України, тому що однозначно спроби, які ми бачили в Одесі, спроби, які були в Херсоні, в Миколаєві, говорили про одне. Вони хотіли реалізувати план через Миколаїв, Херсон, Одесу до Придністров'я. Фактично, це фіаско кремлівського плану. І це втішає. Другий важливий елемент. Кремль помилився, оцінюючи те, що Східна Україна вся одноголосно буде підтримувати ту анексію, яка відбулася. І якщо подивитися на теперішню ситуацію, то найбільш важливі території України, Східної України, Харківська, Дніпропетровська області відмовилися підтримки такого плану. І це втішає. Що стосується Донецька і Луганська, то сьогодні тероризують населення окремі групи людей. І це і очевидні речі. Ускладнюється ситуація тим, що ми маємо кордон з Російською Федерацією. Якщо аналізувати більш глибше, фактично Російська Федерація сьогодні не робить жодних кроків для того, щоб через їхній кордон не проходили організовані збройні формування, які відповідно дестабілізують ситуацію. Про те, що це російські громадяни, сьогодні також ні в кого не викликає ніякого сумніву. Створювати враження про те, що підтримує місцеве населення, це також є нереальними речами. Населення є затероризоване місцеве населення, яке в цій ситуації просто веде себе пасивно. Наше завдання, яке сьогодні стоїть, перше, це те, що був обраний президент, а це є надзвичайно важливо для України. Це безпрецедентний випадок, коли кожна область України підтримала новообраного президента. Це є безпрецедентний факт. Не говорячи про кількість населення, яка брала участь в голосуванні. Фактично, це є засвідчення того, що Україна єдина в баченні свого майбутнього. І жодна політична сила сьогодні не може говорити про те, що можуть бути якісь елементи відділення, поділу і всього іншого. Тому та позиція, яка зайнята сьогодні політичними силами України, є чіткою і зрозумілою. Відповідно, така ж сама чітка позиція Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, всієї спільноти, яка на сьогоднішній день оцінює ці події. І переконаний, що треба сідати за стіл перемовин. Треба сідати, вести розмову з Росією про те, що необхідно робити реальні кроки для оцінки ситуації. Тобто, не реалізувавши цей сценарій, який стався, Росія повинна, знову ж таки, повернутися до тих юридичних норм, які записані між Україною. Ми не говоримо вже навіть сьогодні про Будапештський меморандум, який Росія вважає, що це не документ, але треба пам'ятати про базовий договір між Російською Федерацією і Україною, який був підписаний в 1997 році, де чітко визначено непорушність кордонів української держави. Фактично, Росія цим самим знищила будь-які міжнародні юридичні норми, які регламентують взаємини між державами. Будь-яка держава, яка є сьогодні сусідом Російської Федерації, може бути впевнена, що вона опиниться в такій самій ситуації з Російською Федерацією. Тому що крок зроблений. І нас тішає те, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки зрозуміли ту позицію, яку займає сьогодні Росія.